Кам'янське святкує 270-ту річницю від заснування. Почати святкувати вирішили з вже традиційного квесту. З десяток команд змагалися за звання кращих знавців історії міста. Маршрут квесту, кажуть, був непростий. По локаціям у нас всегда немалий, у нас виходить маршрут. Маршрут всегда розбрасується по городу, по центральному району у нас. І задіяні центральні вулиці, і дворці наші, які, ну, саме дальні локації. Ну, тим не менше, около 15 у нас завдань, і молодіж дуже, знаєте, як кажеться, вроді би, кожен раз ми намагаємося усложнити питання і завдання, а вони справляються і все виконують. Переможцем історичного квесту вже вдруге стала команда підприємства ДМК. Хлопці вже не вперше беруть участь у місцевих квестах. Зазначають, цьогоріч завдання були складнішими. Завдання були різнообразні, тобто були ребуси різні, були азбука Морзе, знання історії міста, тобто треба було конкретно по фотографії догадатися, де знаходиться дана локація, або ж архітектор даної локації. Тобто, ну, дуже цікаві питання були. Крім квесту, у центральному парку пройшов і фестиваль «Кам'янське на стилі», де понад 14 танцювальних колективів запалювали хореографічними номерами. На фестивалі також нагородили призерів художніх міських конкурсів, учасників квесту та відзначили нагородами вчителів, волонтерів та інших городян за заслуги перед містом. В этом году, к сожалению, из-за всех этих карантинных ограничений не можем как следует отметить наш праздник, но я думаю, что нам сейчас гораздо важнее, чтобы наши люди были здоровы. Я уверен, что уже в следующем году мы вновь сможем проводить наши большие мероприятия. Я уже, поверьте, и сам скучаю по нашим большим массовым спортивным, культурным мероприятиям. Дай Бог здоров'я вам, щастя, успіхів, всього найкращого. З днем города вас. Хоча цьогоріч День міста відзначили у скороченому варіанті, кам'янчани не розчарувалися. Здорово, к сожалению, не видел все от начала до конца, но приятно осознавать, что в городе у нас полно талантливых людей, подростков. Мне очень нравится праздник. Я думаю, если бы такие мероприятия проходили почаще, было бы очень интересно. Очень увлекательно, детки молодцы, отлично танцуют, хорошее выступление. В принципі, дуже увлекательно. Вікторія Вахрушина, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий».